Троє військових поранені після неспокійної доби на сході. Бойовики дедалі частіше застосовують важке озброєння. Опівночі околиці Павлополя обстріляли з переносної реактивної установки «Град». Напруженою лишається ситуація в районі Авдіївської промзони. Вже котру добу поспіль російські найманці обстрілюють околиці міста з потужних мінометів та гранатометів. Бойовики з мінометів різних калібрів декілька разів били по наших укріпленнях на підступах до Кримського та Троїцького. Крім того, ввечері під гранатометним вогнем опинилися українські війська у районі Новоолександрівки та Новозванівки. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 33 рази порушили перемир'я. Щоразу наші військові вогневою перевагою примушували бойовиків до тиші.